Ми протестуємо проти підвищення рівня Олександрівського водосховища і затоплення Бурського гарні, які є колискою українського козацтва і є нашою історією. І разом з тим там більше 90 історичних пам'яток, які просто неможливо затоплювати. Разом з тим ми хочемо сказати прем'єр-міністру, що можливо сьогодні відбувається, можливо, його неправильно орієнтують у даній ситуації. І фактично затоплення Олександрівського водосховища – це більше забаганка бізнесу, чим інтереси народу. І ми хочемо йому сказати, щоб він долучився до того, щоб провести слухання саме екологів, саме еліти наукової, які б, наприклад, запропонували шляхи вирішення цієї проблеми. Будь ласка. Олег Кравченко.